механізм дострокових парламентських виборів може президент. В принципі, такий запуск механізму можливий тоді, коли є консенсус усіх політичних сил, або хоча б у тих політичних сил, які складають там більшість, коаліцію для того, щоб піти на сьогоднішній день. Я не бачу на сьогоднішній день такого консенсусу. Більше того, я бачу серйозну протидію з боку Народного фронту, тому щоб запустити будь-який механізм перезапуску Ради. Однієї. Я просто думаю, що... А що якщо... це теоретично можуть бути за механізми? Теоретично? Та теоретично це дуже проста річ. Просто зараз, завтра, наприклад, там, або наступного пленарного тижня встає Артур Герасимов, виходить і скаже, фракція БПП виходить з коаліції. Все. Механізм запущений. Нічого складного тут немає, в принципі. Я думаю, що в цій ситуації одразу створиться інша коаліція. Але це ж можливо, що це ж не значить, що запускається, це обов'язково будуть вибори. Це значить, що створюється ще один місяць на того, щоб утворити іншу коаліцію. Утворюється інша коаліція і всі йдуть далі. І скажіть, будь ласка, це потрібно президенту утворити іншу коаліцію? Виникає величезне питання. Добре, ми запустили ці механізм виборів, ми навіть їх провели. І у нас фракція «Опоблок» отримала більшість, фракція «Батьківщина» отримала більшість. Але ні «Батьківщина», ні «Опоблок» не можуть піти в коаліцію між собою. Це і там репутаційні втрати. Ні «Батьківщина», ні «Опоблок» не можуть піти в коаліцію з БПП. І уявіть, болото в парламенті перед президентськими виборами на 6 місяців. І кожен, хто вилазить на трибуну, каже, ви бачите, що зробив цей президент? Він зробив недієвим парламент, він зробив абсолютно бездарну владу, він зробив так, що не може працювати вся держава. Це йому потрібно перед його виборами? Скажіть, якщо там, в принципі, люди з головою, то вони б це прораховують. Але там люди бувають, що без голови. І вони рисують інші цифри. Або у них інші інтереси. Або у них інші інтереси. Це, і в них, а вони рисують інші цифри. Ну, от, дають от рейтинг, да? Там от у президента, от там Головком рейтинг зробив опитування, яке називається інтернет-опитування. І там Петро Олексійович на першому місці з 20% голосів, розумієте? Ну, зрозуміло, що боти накрутили. От так от принесли, показали йому, бачите, скільки у вас Петро Олексійович, а там треба ділити на 4, да? Зато бюджет можна підняти на 4 вверх і поділити між собою на 2 виборів. Якщо такі люди підуть на вибори, то ми отримаємо просто-напросто от катастрофу.